Юрій Станко півтора роки воював у зоні АТО. Коли ж повернувся на Хмельниччину, одразу пішов працювати. Однак йому шукати роботу не довелося, бо на підприємстві, з якого чоловіка мобілізували у військо, за ним збереглося місце. Та й робота влаштовувала. Робота, в принципі, подобається, сказати, по відсотків 90, в принципі, є завжди якісь нюанси, але мені подобається. Якби не подобалося, я б давно звідси пішов. Є можливість працювати, заробляти гроші, відповідно, кар'єрний ріст, колектив хороший, можливість працювати є. Однак не усі демобілізовані атовці одразу стають до роботи. Для багатьох з них питання працевлаштування після війни не завжди актуальне. Атовців цікавлять питання – це земельні, їх цікавлять медична реабілітація, тому що майже кожен десятий, який до нас звертається, отримав інвалідність, каліцтво, і тому в них питання працевлаштування, роботи на сьогоднішній день якби зміщається трошки. Та це лише у перші місяці після повернення, бо теоретично допомога по безробіттю зазвичай більша, ніж потенційна зарплата. Середній розмір допомоги по безробіттю цих громадян, в цій категорії громадян, скажімо так, вищий середнього, він від 3,5 тисяч до 6400. Це пов'язано з тим, що вони мали непогане матеріальне забезпечення в період проходження військової служби. Ну і плюс то, що, як правило, більшість цих людей забрали з робочих місць, і вони ще там отримували компенсації. Однак на ділі ці гроші виплачуються лише 360 календарних днів, і з кожним місяцем така допомога зменшується. По-друге, виплати здійснюються мізерними сумами кілька разів, які важко розпланувати. Тож у центрах зайнятості переконують, що через кілька місяців учасники АТО таки почнуть шукати роботу. І більшу половину з них працевлаштувати таки вдасться, бо професійна підготовка атовців відповідає потребам ринку. В основному це робітничі професії. Для тих, кому така робота не підходить, пропонують змінити професію. Курси з перепідготовки можна пройти у відповідних навчальних закладах або ж одразу на підприємстві, де бажаєте працювати. Людина зразу ж таки включається в робітничий процес. Вона знайомиться з тим всім обладнанням, яке в нас є, а працівник скоріше вливається в колектив, скоріше навчиться і стає професіоналом. Створення нових робочих місць вигідне і для роботодавця, бо тоді держава компенсує йому річну ставку єдиного соціального внеску. Це при умові, якщо учасника АТО оформлять на роботу офіційно і щонайменше на 2 роки. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.